Свято-Покровська церква у селі Адамівка Віньковецького району датується 18 століттям та набула пам'ятко-охоронного статусу у 1963 році. З приводу потреби у проведенні ремонтно-реставраційних робіт ніхто офіційно до влади не звертався, каже заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельниччини Сергій Шпаковський. Треба було писати на обласну раду, на обласну адміністрацію щодо виділення фінансування на проведення ремонтно-реставраційних робіт, якщо є такий стан. Треба складати акт технічного стану, роблять це фахівці, і далі проект розробляє спеціалізована установа чи архітектор, який має ліцензію на проведення таких робіт. Але це не робиться кустарним методом, не оббиваються стіни і не міняються давні, навіть підгнивші крокви, балки, на власний розсуд. Священник Свято-Покровського храму отець Андрій розповів, церква потребувала ремонтних робіт давно. Каже, під час прибирання півтора роки тому виявили тріщину в стіні, а по стінах під час дощу текла вода. Я від імені громади звернувся до тих чиновників, які в Хмельницькому відділі культури запросив їх негласно приїхати сюди, подивитися, яка в нас є проблема. Вони мені відмовили, сказали те, що в них зараз це не заплановано. І буквально півтора року від їхньої сторони ніхто не приїхав до нас і не побачив нашу проблему. Рішення проблеми руйнації церкви селяни вбачили у негайному ремонті, тож почали збирати кошти та шукати спонсорів. Найняли працівників, які зняли купол, прогнили балки і здерли штукатурку, яка сипалася, розповідає прихожанка церкви, жителька Адамівки Ольга Миколаївна. Люди приїхали, хочуть нам допомогти, і вони сказали, що якщо би ми не замінили його ще з півроку, воно би все нам впало на голову. Ми тут бачимо, що у нас біда, і ми його починаємо робити своїми коштами, своїми силами. Ми ж не знали, що треба робити готувати документацію. Це треба більше 100 тисяч. Ви скажіть, будь ласка, де наше село, яке є 600 дворів, має взяти 100 тисяч? Ми не маємо такі гроші. Ми можемо тільки зробити ремонт, і то ми маємо гроші тільки на один купол. За роки існування церкви допомоги ні від кого не чекали і не отримували, каже жителька Адамівки Галина Костюк. Все робили власноруч та за власні кошти, які збирали по селу. Хто нам що допомагає? Зовсім. Ми церква, відокремлена від держави. Чого до нас хтось має лізти? Якщо лізуть, то хай поможуть грішми. А вони так лізуть, щоб нас ще ці гроші забрати, що ми їх не маємо. Ніхто нам не допомагав ніколи, нічим в церкві цієї, щоб це щось хтось допоміг, що це вона пам'ятка архітектури. А чого нас обвинувачують? Сказали оці з Хмельницького, що закриють, доки не зроблять документацію. Як закрити ці ремонтні роботи, як воно все відкрити? Жодних звернень від прихожан церкви не отримували, а про стан храму дізналися сьогодні з вуст священника, каже начальник відділу культури Віньковецької райдержадміністрації Олена Слишинська. Додає, роботи мають проводити фахівці. Припиненням робіт, можливо, ми дійсно залучимо експертів, не ми, а вже громада, яка буде діяти і залучить експертів, які чітко вкажуть, чи можна, чи не можна, чи варте, чи не варте уваги те все, що ще залишилося, бо воно фактично зруйноване. Діру від купола очільниця відділу культури рекомендувала тимчасово накрити целофаном. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.